привіт, друзі! Сьогодні ми будемо дізнаватися багато-багато цікавого. Привіт, малеча! Ми раді, що ви приєдналися до нас, аби дізнатися багато нового, ну і дуже-дуже дивовижного. Почнімо нашу передачу з наших традиційних звірів. А саме про песиків сьогодні будемо вам розповідати, а про яких саме нам скаже Фелікс. Ну, про якого песика ти нам сьогодні розповіси? Про овчарки. Якого, здається, називають тайський бангкеф, так? Да. А який він є, розкажи. Він є... Ну, здається, мені так любить дітей. Його треба вигулювати. Так. І з ним дресирувати його і займати з ним дуже багато часу. Так, дійсно, з ним потрібно займатися, тому що ця порода полюбляє, коли його тренують. Він полюбляє вивчати багато-багато різних трюків, ну, тому саме потрібно займатися з ним дресируванням. А також ця собака, ну, наскільки я знаю, полюбляє гуляти, багато гуляє, гуляти на свіжому повітрі, також, щоб у нього були фізичні навантаження. Ну, а ще він, як і всі песики, плаває, бавитися полюбляє. Що ще любить робити? Він... Грати в різні ігри, так? Так. Так. Ну, давайте зараз подивимося з вами сюжет і дізнаємося про нього набагато більше. Тайський бангкеф – одна з найулюбленіших порід собак Таїланду. Він чарівний і дуже відданий людині пес. Ця собака – одного господаря. Заради нього вона може пожертвувати життям. Цуценята бангкефа схожі на кумедних пухнастих ведмежат. Дуже грайливі та велелюбні. Люблять обіймати і цілувати господаря. Носяться по двору, як заведені. В руках перетворюються в м'яку плюшеву іграшку, яку так і хочеться тискати. Тайський бангкеф – служінні господареві уваги. Важний пес і сильний захисник дому та родини. Чотирилапі відрізняються розумом і кмітливістю. А ще вони не бояться води, вважаються відмінними плавцями. Тайський бангкеф – собака з швидкою реакцією і розвиненою інтуїцією. До речі, у Таїланді є бангкеф на прізвисько Пуй, який отримав медаль за порятунок людини. Пуй знайшов сумку з маленькою дівчинкою, яка загубилася. Ці собаки ще недавно були відомі тільки в Таїланді, але тепер слава про них рознеслася по всьому світу. Ось така вона цікава порода собак – тайський бангкеф. Ну, з цим ми все зрозуміли, але мені завжди було цікаво. Ну, як ви відноситеся до таких маленьких пацюків, як миші? Ти боїшся мишей? Ні. Ні, не боїшся зовсім? Зовсім. А я чомусь вважала, що багато хто боїться саме цих маленьких пацюків. Ну, тому що вони такі, ну, можуть іноді напакостити. А ще є такий мультфільм, як «Том і Джері», бачив? Там є котик, який завжди ганявся за мишкою. І який постійно не міг його, ну, цю мишку спіймати. До речі, ці мишки, вони живуть в полях, іноді можуть залазити до нас в домівку, а ще дуже-дуже багато різних видів мишок є у Африці, ну, трохи менше в Австралії та Євразії. До речі, ти бачив коли-небудь мишей? Да. Ну, і як вони тобі? Нормально. Нормально? Ти, мабуть, з ними навіть бавився, так? Ні. До речі, є ще такі пацюки, яких тримають вдома в акваріумі. Ну, або не в акваріумі, там, я не знаю, в якихось... В клітці. Так, в клітці тримають. Давайте. Їх зовуть хомяки. Ну, так, щось схоже. Є криси.
Так, є ще домашні криси, ну і хомяків також можна віднести до таких маленьких пацючків, але домашніх пацючків. Ну що, дивимося з вами цікаві факти і дізнаємося про них не тільки погано, але і дуже добре. Привіт, друзі! Виявляється, слово «миша» перекладається як «злодій». Через те, що мишами харчується величезна кількість хижаків, тривалість їх життя в дикій природі складає всього 6-9 місяців. У неволі ж миші можуть доживати і до 4-5 років. Є думка, що слони панічно бояться мишей. Однак, як показали експерименти, в більшості випадків слони не звертають на мишей абсолютно ніякої уваги. Так що це більше просто міф, ніж правда. Любов мишей до сиру загальновідома. Однак експерименти показали, що ці гризуни найбільше люблять солодку їжу, наприклад, цукор і фрукти. Так ось сир далеко не найулюбленіша їжа. Більше того, виявляється, миші терпіти не можуть сильний запах сиру. Наприкінці 19 століття у Великобританії було засновано національний мишачий клуб, який займався виведенням нових порід домашніх мишей. Що цікаво, клуб діє і понині. Ось так. Ми зазвичай звикли бачити в мультфільмах та у різних фільмах, що пацючки і миші полюбляють їсти сир. А виявляється, що ні. Так, Фелікс? Да. Ось так от. Тому, якщо у вас в домі завелася ця мишка, ну, не потрібно її заманювати там шматочком сиру або ще чимось таким смачним. Ну, не знаю, потрібно буде просто звертатися до фахівців, які знаються, як можна вивести мишку з дому. Ну що, будемо завершувати нашу сьогоднішню передачу, так, Фелікс? Так. І прощатися з вами. А ви дивитеся ваш улюблений мультфільм. Бувайте, друзі. Пока.